Замість суцільних ям – нове та якісне покриття. На Дніпропетровщині капітально відремонтували дорогу Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Вона проходить через декілька населених пунктів. Частину автошляху оновили раніше. Привели до ладу найпроблемніші ділянки. Цьогоріч навесні стартував другий етап реконструкції. Всі роботи завершили за 4 місяці. Якість, комфорт та безпека. Ремонт сільських доріг Дніпропетровщини стартував цьогоріч у березні. Взялися і за оновлення траси Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Підрядники працювали одночасно на кількох ділянках. Знімали старе покриття, робили дорожню подушку, засипали автошлях шлаком. А потім уклали 2 шари асфальту. Торік дорожники вже реконструювали частину цієї дороги. Вони привели до ладу найпроблемніші ділянки. Наразі завершили ремонт повністю. Добра дорога. І жителі громади можуть спокійно і вчасно, і швидко добратися до міста Верхньодніпровська. І діти в школи, в садочки, шкільні автобуси, і громадяни можуть їздити по цій дорозі швидко, якісно і з задоволенням. Дорога Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське проходить через декілька населених пунктів. Місцеві кажуть, раніше замість дорожнього полотна були яма на ямі. Нині все змінилося. Дорожники повністю замінили старе покриття, зробили майже 40-сантиметрову основу зі шлаку, уклали вирівнюючі та основні шари асфальту. Тож водії громадського приватного транспорту та шкільних автобусів витрачають на переїзди вдвічі менше часу. Дорога була ужасна, сильна, а зараз намного краще стало. Тут до Верхньодніпровська десь півчаса. Навіть більше, ніж півчаса десь. Почти час, мабуть. А зараз, ну, 20. Загальна довжина дороги Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське – 29 кілометрів. Цьогоріч дорожники осучаснили 5 відрізків, загалом 13 кілометрів. Також на відремонтованих ділянках облаштували з'їзди. Цьогоріч капітально відбудували 13 кілометрів автошляху Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Дорога проходить через декілька населених пунктів. Дорога була вкрай занедбаному стані, по ній подекуди невозможно було їздити. Наразі чи гарний автошлях з якісним покриттям. Нове життя дорога місцевого значення Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське отримала завдяки програмі «Велике будівництво». Роботи 100% профінансували державним коштом. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».